Ще одну категорію українців хочуть звільнити від мобілізації, про кого йдеться. Варто зауважити, що даний законопроєкт лише зареєстрували у Верховній Раді України. В Україні вже понад рік триває загальна мобілізація, а отже військовозобов'язані від 18 до 60 років можуть відправитися на службу до ЗСУ. Однак є певні категорії українців, яких звільнили від мобілізації, ба більше ВР пропонує до цього списку додати ще одну категорію. Про це йдеться в законопроєкті. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким хочуть розширити перелік українців, які не підлягають мобілізації. Зміни планують внести до стаття 23 ЗУ про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та передбачити, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відомо, що наразі через законодавчу неврегульованість військовозобов'язані працівники ДСНС підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Хто не підлягає призову під час воєнного стану? Відповідно до стаття 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Забронювані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами та організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням Військово-лікарської комісії. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертього ступеня, дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної. Допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, встановленими центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, але якій не встановлено інвалідність. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни піклувальники прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Люди, які мають дружину чоловіка з поміж осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни особи з інвалідністю визнаної судом недієздатної особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особи зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи, або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину дітей, і чоловіка, дружину, який, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною 6 статті 2 закону України про військовий обов'язок і військову службу. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Працівники органів військового управління, органів управління військових частин підрозділів підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Податкової міліції, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро Слідувань Державної виконавчої служби України, управління Державної охорони України, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках.